Йдемо далі до новин. Порт Кавказ. Біля Керчі приліт по порому. Що там трапилось? Розпитаємо речника Української добровольчої армії південного напрямку Сергія Бричука. Він з нами на зв'язку. Пане Сергію, вітаю вас. Слава Україні, слава Збройним силам. Вітаю. Героям слава. Ну, от, власне, хочу про порт Кавказ вас розпитатися. Ви першим повідомили про те, що там було гучно. В пором поцілили. Чи як його використовували росіяни? Які деталі є? Ну, по-перше, треба сказати, що продовжується стратегія, це так офіційно, да, продовжується стратегія України, Сил оборони України щодо знищення ворожої логістики, зокрема і транспортної, в тому числі. І власне, сьогодні цей факт вже підтверджено. І, до речі, треба сказати, що це вже вдруге чи втретє навіть російська влада підтверджує такі прильоти по їхніх об'єктах. Це суто військовий об'єкт, на мій погляд, тому що я вже сказав, що це ворожа інфраструктура, яка підпитує угруповання військ на території нашого Криму. По-перше, по-друге, це ті... Пане Сергію, а я уточнюю, вибачте, що перериваю. Це ж не на території самого Криму знаходиться цей порт, щоб ми зрозуміли просто. Це Краснодарський край, так, і губернатор, так званий губернатор Краснодарського краю, він визнав те, що порт Кавказ зазнав ушкоджень, є в них загиблий один, є поранені. І головне, що прилетіло у паром, це те, що було відомо від ранку. І дякуємо губернатору Краснодарського краю, що він теж підтверджує цю інформацію. Як мінімум, наскільки мені відомо, було два прильоти. Яким видом озброєння туди прилетіло, зараз говорити не будемо. Я думаю, це не так важливо. Головне, що є результат. Ушкоджено, втрати, я сподіваюся, будуть доволі таки відчутними для ворога, і на якийсь певний час блоковано роботу цієї паромної переправи. Сьогодні дійсно трошки Керч налякала нас, на якому плані, хто не знав, що там щось вилітає. Але це працювало в тому числі аналогів НЕТ і ППО окупаційне на території вже українського півострова. Бачимо, як спрацювало. Можливо, їхня ракета теж прилетіла до цієї паромної переправи. То бачите, це такий спільний результат, і можна лише аплодувати російському ППО, що вони до нас долучилися. Ця робота буде продовжена і надалі. Ми це прекрасно розуміємо, і це законні, підкреслюю, воєнні цілі для Сил оборони України. Я подумав, що це воно десь біля Керчі, прямо в Криму знаходиться. Думаю, що він Кавказ називається в Криму, велике питання. Тепер зрозуміло. Ну, за великим рахунком, ця Керченська протока, ви ж знаєте, що на одному боці є одна сторона вулиці, така ж сама, але вже і вулиця одна і та сама, тільки через протоку. Так що, ну, фактично, це одне і те саме, фактично. Угу. Добре. Кубань наш. Ясно. А якщо говорити про цю паромну переправу, що вони постачали там? Озброєння якесь відбувалося, переправлення? Ну, власне, вона по-різному використовується. Давайте не забувати, що та сама питна вода, медикаменти, продукти харчування. Це на сьогодні теж є зброя, тому що це той ресурс, який працює на ворога, який його підтримує. То, власне, будь-що можна розглядати саме як товари військового житку, і якщо б ще потрапило десь якесь БК, було б непогано, але наразі немає інформації, щоб там щось детонувало. Ну, в принципі, так досить непоганий результат. Результат такий, що є приємним, треба його поставити, як кажуть, плюсик і рухатися далі. Добре, рухаємося далі. Маємо більше подробиць про удар по аеродрому Морозівськ в Росії самій. Що відомо? Що можемо зараз констатувати? Відомо, перш за все, що я розглядаю буквально все це з військової точки зору. Я розумію, що багатьом хочеться, щоб там були знищені літаки. Перебував там один літак Су-34, чи ушкоджений він, чи ні. На момент удару перебував, це 20 липня, нагадаю, вся ця історія відбулася. Але більш важливо все-таки інше, на мій погляд, це ураження аеродромної інфраструктури. Це те, про що ми говоримо. Адже це і злітно-посадкова смуга. Мова йде про пальномастильні матеріали, тобто про пальнозаправники, які, ну, наскільки мені відомо, вже не зможуть найближчим часом там працювати. Тобто це те, що не дозволяє використовувати цей аеродром, перш за все, для ударів по території України і, зрозуміло, що по лінії бойового зіткнення. Це те, що нам треба робити, і те, на що ми сподіваємося, отримуємо дозвіл щодо використання нашої союзницької зброї. Тому що, звичайно, можна говорити про наш Нептун, але тут ще, скажімо, треба збільшувати і виробництво, хоча воно розвивається, це однозначно, але є готові тостенні бургери,
західні партнерські, то їх треба використовувати і бити по аеродромах. Їх дуже багато. Я бачу, як і ви розумієте, що сьогодні питання виникає по Курську. По Курському регіону дуже багато, звідти багато що летить. Мова про Воронеж, звідти багато летить. Ну і, власне, про всі ті локації, які нам відомі по інших областях. Це Брянщина, Білгородщина, той же Ростов, той же Краснодарський край. Ну, власне, тому що українська армія зараз робить фактично неможливі речі, здійснюючи такі масовані атаки саме безпілотниками, вражаючи цілі. Але уявіть, якби ми мали можливість, власне, застосовувати, скажімо, балістику по цих об'єктах. Ефект же ж був би зовсім інший, мабуть. Абсолютно вірно. Ви подивіться на російську і стратегію, і тактику сьогодні. Вона працює по півдню, так? Це немає таких масованих ракетних ударів. Ворог намагається діяти, по-перше, в режимі онлайн-часу, тому що з'явився розвідник, це вже тенденція, про неї відомо. Я маю на увазі безпілотник розвідник у небі, то треба очікувати, що можлива атака балістикою, і вона фактично відбувається в онлайн-режимі. Дрони, розвідники, питань, як і чим знищувати. Власне, головкомсирський про це напередодні сказав. Нам потрібні і боєприпаси, і самі зенітно-ракетні комплекси малої та середньої дальності дії, тому що це те, що ефективно працює саме проти розвідників. Ну і, власне, переходимо до тактики ворожої ракетної по півдню. Це балістика, перш за все, це точкові удари. Це те, що ворог обирає в режимі онлайн, проводячи відповідну розвідку ще до цього. Ждуни працюють, чи, можливо, агентурна мережа. Ми розуміємо, що, на жаль, вражини, вони є, не лише на півдні. І, власне, потім наноситься удар. І ворог намагається саме так зараз діяти, тому що це те, що, ну, можливо, дає йому певний результат. А з іншого боку, використовує балістику, тому що прекрасно розуміє, що балістика поки що, принаймні, на наших локаціях вона не перехоплюється. Тож тут іще питання в очікуванні нашому, нарешті, сподіваюся, буде виконано обіцянки щодо підсилення і півдня тими самими патріотами, наприклад, або аналогами, які зможуть захищати наше небо. Поки ворог це використовує, поки намагається саме так бити. Ну, багато ж нам обіцяли. Ну, як багато? 5, якщо я не помиляюся. Багато обіцяв, є великий пакет, але він, знаєте, якимись такими авоськами його передають. Я перепрошую, що додав Мокшанське, але тим не менше, пакет, якщо він пакет, а такими частинками передавати, ну, це, знаєте, перепрошую, мертвому припар. Але один вже є. Ну, ще один Петріо, президент напередодні придумав, що передає. Так, я думаю, що він вже працює, на це дуже сподіваюся, що він в будь-якому разі підсилює нас. Зараз не будемо з вами, давайте, згадувати про F-16, бо зрозуміло, що вже збили ЄСДК на цю тему, треба очікувати. Не хочу згадувати про F-16, бо це нагадує якусь дуже погану вже п'єсу з боку наших міжнародних партнерів. Летять, біжать десь там, колись, літо, осінь, зима. То вже питання, з якого боку вони будуть залітати. Можливо, з боку Московії, бо там виконують бойове завдання. Я навіть це вже готовий повірити. Аби лише би було. Абсолютно, аби вже тільки дочекатися. Калібри «Море». Росіяни виводять свої кораблі, які, власне, є носіями цих ракет. Військово-морські сили звітують, що сьогодні йдеться про два цих кораблі. Це вони десь там біля Новоросійська їх виводять, бо в Криму ж немає вже цих кораблів. Так, це два ракетоносії на сьогодні. Це підводний човен, 4 калібри, ну, відповідно, надводний, 8. Це вже всі знають в Україні, як отче наш. Так, вони не досить активно виводять їх на чергування, на великій відстані, демонструють присутність, тому що, ну, зрозуміло, підводний човен, він може, власне, з новоросійська спорту стріляти і завдавати ударів. Для надводного корабля трошки, як кажуть, треба більше простору. Я думаю, що таким чином демонструють, що вони присутні, тому що потенційна загроза ракет не є, тут нічого дивного. Ну, можливо, відпрацьовують якісь питання, які приховані, скажімо так, за лаштунками війни. А ці питання, вони зрозумілі. Це убезпечення цих кораблів від можливих ударів українських безпілотників. Ми говоримо про морські дрони, наприклад, або наші ракети в тому числі. І друге питання – це логістика, це спорядження кораблів калібру. Ми бачимо, що ворог частіше став використовувати калібри під час масованих ракетних ударів. Отже, щодо підводних човнів, то в Новоросійську вони вже таку логістику вирішили. Підводні човни споряджати калібрами вони можуть.
Я думаю, що на етапі вирішення питання щодо спорядження надводних кораблів. Вони теж не стоять на місці, ми це прекрасно розуміємо. Тут лише можна не анонсувати, натякати на те, що порт Новоросійськ величезний, я завжди підкреслюю, нафтовий термінал російський на Чорному морі, найбільший, до речі, на Чорному морі. Він є теж законною ціллю для українських ударів. І навіть не знаю, що би болючіше було для росіян ударити по цих нафтотерміналах в Новоросійську чи, наприклад, по ракетоносію. Я би обрав все-таки нафту. Угу. Якщо там моделювати ситуацію з потенційними масованими обстрілами, я не прихильник нагнітання оцього, сотні ракет летять, будуть всіх бомбить, але я й не прихильник заколихування, що все добре, нічого не трапиться і все інше. І от ви говорите, ми бачимо картину про те, що росіяни періодично виводять свої ракетоносії в Чорному морі, що гірше, що це підводні носії, а їхні пуски важко передбачити. Фактично ми бачимо вже, коли вони відбулися. З другого боку, ми бачимо картину, яку Олександр Коваленко, військовий експерт, перед тим описував, що росіяни перебазовують ближче свою стратегічну авіацію до України. Йдеться про 18, здається, якщо не помиляюся, бомбардувальників. Це загальна картина дій, тобто ми маємо тверезо оцінювати ситуацію, розуміти, що десь в якійсь перспективі відбудеться цей масований обстріл, чи не зовсім? Ну, давайте знову таки, я теж не прихильник лякати і завжди казав, що менше про це треба говорити, а з іншого боку і заколихувати людей. Ми розуміємо, скрепні дати, вони для росіян є. 24 серпня воно винятком навряд чи стане, або напередодні, або саме в цей день треба бути там тричі уважнішими, це зрозуміло. Можливо, ще якийсь день вони можуть обрати. Те, що готуються, в цьому у мене немає жодних сумнівів. Якби не готувалися, то вони б готувалися до капітуляції. На жаль, поки цього не відбувається. А що може відбуватися на сьогодні? Переміщення, маневрування, так, це по-перше. По-друге, підготовка цих постових установок, тобто, власне, цих літаків. Вони мають пройти відповідне технічне обслуговування, тому що ми ж прекрасно розуміємо, наскільки ця готовність цих літаків на сьогодні відповідає реаліям. Вона не є 100%, м'яко кажучи. Давайте згадаємо, умовно, 10 літаків вони б мали там нести на бортах, ну, принаймні, як мінімум, там 40 ракет. Вони несуть там 20-25, тому що не повністю все беруть на борт, те, що передбачено тактико-технічними характеристиками. Чому? Тому що не пройшли відповідне СТО, або навпаки, цей технічний стан якраз після СТО, він не дозволяє їм нести те, що має бути. Тому що вони є старими, вони є зношеними, і поповнення, оновлення немає. Тому використовують, як кажу, мінімалку. Власне, я думаю, що якраз ці літаки в будь-якому разі вони готуються. Триває розвідка. Знову таки, ми це все розуміємо прекрасно. До наших глядачів лише вкотре звернувся те, що ви робите щодня. Бережіть себе та реагуйте на сигнали повітряної тривоги. Маємо 3 хвилинки і 2 питання коротких. Відтепер школярі 10-11 класів вчатимуть озброєння, стрілецьку підготовку, основи фортифікації, домедичну допомогу. Також вчитимуть орієнтуватися на місцевості, керувати дронами і проводитимуть розвідку на основі відкритих джерел. Чим корисні ці знання будуть саме школярам? І чи варто було це робити? Чи все-таки це специфіка більш дорослого віку? Ви знаєте, я людина, яка свого часу ще за радянської системи, перепрошую, що це згадую, але пройшла відповідні вишколи там військово-патріотичними іграми, військовими іграми. То я вам скажу так, це дуже допомагає. Це і професійна орієнтація, нам військові потрібні, це правда. А з іншого боку, це те, що дитині має допомогти вижити і орієнтуватися. Найголовніше, це дуже, дуже потрібно, як показує час. Тому тут головне, як будуть ці програми шкільні відпрацьовані, хто буде викладати і наскільки якісно. Те, що дітям не завадить орієнтуватися на місцевості, розуміти, що летить, яким чином можна сховатися, зберегти життя. От я саме з цієї точки зору, перш за все, це розглядаю. Кирило Боданов, керівник головного управління розвідки, вважає, що українську мовознавицю професорку Ірину Фаріон вбив ворог нашої держави з метою роз'єднати націю. Чи вдалося ворогу це зробити? Я дуже сподіваюся, що це не вдасться. Але в будь-якому разі подібні випадки, не дай Боже, ще якісь будуть траплятися, вони, звичайно, ворогом будуть використовуватися. Все, що
трошечки, скажімо так, може роз'єднати. Ворог буде скрізь забивати клини, тому що він розуміє, це те, що йому дозволить просуватися далі. Жодна авіація, вона може допомагати на полі бою, але жодна авіація і бомби не можуть вбити ідею і єдність суспільства. А це найголовніше, що має зробити ворог. І це говорить про те, що він певні висновки з 22-го року зробив, коли помилився тому, що українці будуть зустрічати росіян хлібом і сіллю. Але мені здається, що цей план не працює у випадку з жахливим просто злочином, який був скоєний проти Ірини Фаріон, з вбивством беззбройної жінки. Це не вписується просто взагалі в будь-які логіку чи будь-що. Звичайно, це може бути, знаєте, це, я думаю, багато обговорень в соціальних мережах, там дуже багато воїнів, так? А в будь-якому разі, давайте говорити відверто, мова має значення. Я просто до чого веду. Ми пригадуємо цей інцидент, який трапився між Іриною Фаріон і окремими військовими, які спілкуються російською мовою. Тобто вона доволі різко висловилася щодо них. І, можливо, це якраз була ставка ворога звинувачити після того якраз когось з українських збройних сил і спрокувати ось цей конфлікт. Тобто це теж один потенційний варіант. Але, знову ж таки, це я зараз фантазую. Сьогодні все робиться в цьому плані, перш за все, що треба роз'єднати збройні сили і громадянське суспільство. Будь-яким чином. Вчора там якийсь неадекват підпалив автобус в Одесі, вже кричать про ТЦК, про військових. Тобто, знаєте, таким соусом покривають. А він неадекват, це навіть видно по тому відео, яке є у всіх, і всі його бачили. Тому будь-що можна таким чином намагатися зробити. Тому треба триматися, вірити в збройні сили, що ми з вами робимо, і допомагати. І правоохоронці мають встановити, хто це зробив. Це однозначно. Тут мають відпрацювати. Я думаю, що агентура їх не дозволяє і досвід це зробити. Я дуже сподіваюся на це. Речник Української добровольчої армії Південного напрямку Сергій Брачук був з нами на зв'язку. Пане Сергію, дякую за відповіді. Ми повернемося об 11:00 з новинами. Не пропустіть.